Бо якщо б ми тоді не об'єдналися, якби не добровольці, якби не волонтери, якби не потужна енергія всього українського народу, невідомо, чи б існувала б держава. Такий рівень загрози був тоді. І дозвольте мені з вами бути відвертим. І такий самий рівень загрози існування держави є зараз. Я не накликаю, я не хочу якось збільшувати загрозу. Я просто хочу донести, що... Дивіться, коли ми кажемо, що є поляризація між кандидатами, це не так. Я шаную Володимира Зеленського як прекрасного актора. Я навіть більше того, я не стверджую, що він любить Путіна або спілкується з ним. Я не маю цієї інформації. І може він щиро хоче, принаймні, задекларувати, щоб країна рухалася в ЄС та НАТО. Але декларації недостатньо. Якщо ми виходимо в умовах, коли саме в цій галузі президент некомпетентний, немає досвіду надзвичайно важких переговорів, якщо він самостійно намагається поїхати і говорити з Путіним, з чим він звідти повернеться? Уже перше повідомлення, яке ми маємо звідти, починаючи від того, що я буду вести переговори з лідерами, він навіть не сказав так званих, ЛНР, ДНР. Що це означає? Це означає, що Росію вивели. Росія вже не агресор. Санкції до Росії не треба запроваджувати. А переговорами, фактами переговорів з цими найманцями світу посилається повідомлення. А це громадянська війна всередині України. От здавалося б, таке просте повідомлення. Чи можу я їхати з ними говорити, чи ні? Ні. Тому що руйнується світова солідарність навколо України. А потім буде ще, так я поїду і вічнавіч з Путіним зустрінуся. А де наші партнери по нормандському формату, де Європейський Союз, де Сполучені Штати Америки? Якщо ти ідеш і залишаєшся без союзників, це теж руйнується все, що було зроблено. Якщо скажеш, мінські домовленості нас не влаштовують, а всі санкції, вони базуються саме на мінських домовленостях. І якщо Україна сама виходить з них, то нема ні санкцій, ні інструменту тиску. І отримали одразу вже дуже швидку відповідь Путіна. Я готовий обговорювати будь-що. Крим Криму і Донбасу. А що обговорювати? Говорити, як поїхав Медведчук з Бойко, ціну на газ? Навіть не піднявши питання звільнення заручників, звільнення української землі, припинення окупації Криму, виведення військ. То кому цікавить з українців ціни на газ? Коли існування держави стає під загрозою. Тому я, коли стверджую це, я кажу просто про те, що ми не можемо собі дозволити, щоб з Україною експериментували, або на Україні в цих умовах хтось намагався повчитися. І саме тому ми рішуче почали найважливіше випробування щодо крилатих ракет. У нас не було крилатих ракет. У нас їх віддали. Х-55, які несли ядерні боєголовки, віддали. І сьогодні у нас з'явилася ракета, яка успішно пройшла випробування. Здатна стріляти більш на 1000 кілометрів. Здатна нести бойове навантаження 150 кілограмів, а за радянських часів це було 80 кілограмів. Високоточна. І це все створено українськими фахівцями і українськими збройними силами зараз, як навчаються їх застосовувати. Ми стали можливість знищити будь-який корабель в радіусі 300 кілометрів, який наважиться наблизити і атакувати нас –